мы в засобах масової інформації друкуємо списки людей, які військовий комісаріат запрошують військові комісаріати для уточнення військово-облікованих даних і визначення придатності їх для проходження військової служби. Це, в тому числі призначення. Ми запрошуємо, да. Це законом не заборонено, а в деяких засобах масової інформації, адвокати, там деякі почали розповідати, що це незаконно. Це є законно, це не є ідентифікаційні, або як, дані, які можуть повністю ідентифікувати даних. Тобто це не суперечить, в тому числі, закону про інформацію. Тому що дуже багато розмов, але ми не перше це опублікуємо ці списки, і жодного судового позову про неправильність, неправомірність цього заходу не було. Ще раз повторюю, ми через ці списки запрошуємо військовозобов'язаних, ті чи інші, які, може бути, ті чи іншим способом не були оповіщені, для того, щоб таким образом через засоби масової інформації оповістити, що вони прибули в військовий комісаріат для визначення тих дій, що я сказав. До речі, є результат, приходять. Небагато так, одиничний випадок, ну не поодинокі випадки, але є випадки по районах, де опублікували, почали опубліковувати ці списки, прибувати військовозобов'язаний військовий комісаріат.